Вечір добрий. Ви дивитесь головні новини області день за днем. Мене звати Володимир В'ященко. І далі коротко про головне. Хворобу локалізували. У селі, де виявили африканську чуму свиней, встановили карантинні пости та цілодобово чергують ветлікарі. Менше, але якісніше. Із 22 професійно-технічних закладів області планують створити 13 центрів професійної освіти. Несподіваний візит. Володар Кубка УЄФА Андрій П'ятов приїхав у Кіровоград провідати вихованців з дитячої футбольної школи «Шкети». Про це не тільки докладніше, вже за мить. Чому локалізували? Минулого тижня в селі Войнівка Олександрійського району зафіксували спалах африканської чуми свиней. В одному з приватних господарств від недуги померло півтора десятка тварин. Наразі ситуацію із захворюванням ветеринари називають контрольованою. Джерелом збудника хвороби вважають дику тварину. Також однією з ймовірних причин спеціалісти називають відносну близькість до Кременчуцького району Полтавщини, де напружена епідситуація. Зараз у селі, де виявили чуму, встановили три карантинні пости та цілодобово чергують ветлікарі. Усі об'їзні шляхи з населеного пункту переорали. Нових випадків спалаху африканської чуми свиней ветеринари не зафіксували. Обладнано 3D бар'єри, через які щодоби приїжджає близько 300-350 одиниць автотранспорту, який піддається дезінфекції, здійснюється контроль на предмет заборони вивезення живих тварин та м'ясопродуктів з села Войнівка. Лікуватимуть і своїх, і гостей. Онуфріївська центральна райлікарня поповнилася новим обладнанням, якого раніше не мала. Тепер на обстеження в медзаклад їдуть не лише місцеві жителі, а й з районів інших. Придбали техніку завдяки спонсорам, а за підтримки області лікарня сподівається облаштувати жіночу консультацію. Детальніше розкаже Яна Симонюк. Ще торік жінки району не мали змоги пройти в цій лікарні повне гінекологічне обстеження. Не було потрібного обладнання. Тепер тут черги. У зв'язку з придбанням нового датчика, значить, у нас пацієнти стали більше до нас звертатися. Багато жіночок поприїжджали, тому що раніше це можна було таке обстеження робити лише у місті Кременчуг, або Олександрія, або Світловодська. Зараз ми маємо змогу на повному обсязі обстежити наше жіноче населення. Оновили і фізіотерапевтичний кабінет. Тепер у закладі є профілактор Євмінова. Це спеціальна дошка, що сприяє вирівнюванню хребта та є незамінною під час відновлювальної терапії для пацієнтів травматологічного та хірургічного відділень. У кого остеохондрози, грижі, якісь проблеми з позвонком. Також для діток віком 20 років можна вирости як правильне витяження, да, осанку виправити. Окрім цього, спонсори подарували сучасну техніку для масажу, небулайзер та магнітолазер. Його застосовують при ряді різних захворювань. Зараз дуже, на жаль, часто навіть у дітей, і в підлітків, і в дорослих остеохондрози. Це проблема. Артрити, артрози, п'яточні шпори. Дуже непоганий ефект. І навіть якщо там проблеми в області лиця. На зробленому заклад не зупиняється. Цьогоріч тут планують відокремити жіночу консультацію. Зробили проектно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту цієї жіночої консультації. Це набагато покращить умови перебування наших жінок, які приходять до лікаря-акушер-гінеколога, як за консультацією, так і для постановки на облік вагітних. Приблизна вартість робіт – 200 тисяч гривень. Лікарня сподівається, що облаштувати консультацію допоможуть місцеві підприємці та обласна влада. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем». Центри професійної освіти можуть з'явитися на Кіровоградщині. Їх планують створити, об'єднавши професійно-технічні навчальні заклади області. В обласному управлінні освіти впевнені, така реформа з одного боку збільшить наповнюваність закладів техосвіти, а з іншого – роботодавці зможуть отримати якісніші робітничі кадри. Відтак, із 22 професійно-технічних закладів області планують утворити лише 13 центрів професійної освіти. Об'єднавчі зміни не торкнуться Новгородківського, Бобринецького та Новоукраїнського ПТУ. Ні про яке закриття інших закладів мова не йде. Там зміняться лише управлінські підходи в роботі. У зв'язку із реформами в галузі професійно-технічної освіти, яка є основним джерелом забезпечення підприємств області робітничими кадрами, виникла потреба кардинального перегляду підходу до
взаємовідносинах на ринку праці від між замовником, той, хто хоче отримати собі фахівця, і, власне, навчальними закладами, які готують цих фахівців. Певні заклади мають кращу базу, інші – гіршу. Тому цілком логічним і правильним було б все-таки модернізувати, оптимізувати самі професії, тобто сконцентрувати цих дітей, які хочуть бути кухарями, наприклад, саме в тих закладах, які мають найкращу базу. А інші заклади зорієнтувати на підготовку інших професій, які є актуальні для області сьогодні. Шестеро студентів з Кіровограда отримали імені стипендії міського голови. Відмінники навчання одержали сертифікати від Андрія Райковича під час зустрічі з молодіжним активом міста. З початку цього року розмір іменної стипендії зріс у вишах першого, другого рівнів акредитації. Він тепер складає 450 гривень на місяць замість 300, а у вишах третього, четвертого рівнів 600 гривень замість 400. Також міський голова підписав розпорядження про формування молодіжного кадрового резерву. Отримувала я стипендію до того в технікумі підвищену, 1200 гривень мала, ну, приблизно, і плюс 300 гривень мені платили міського голови. Буквально з января місяця, з нового року, її підвищили до 450 гривень. Тобто, в принципі, стипендія мене влаштовувала. Я знаю, що ви готові до продуктивної роботи, я знаю, що місто чекає від вас цієї роботи і... Чекає не лише роботи, а чекає нових креативних ідей, ідей, які і проекти, які зрушать з мертвої точки ті проблемні питання, системні проблемні питання, які мають місце. Власними силами Онуфріївське лісове господарство планує цьогоріч висадити 20 гектар лісових насаджень попри відсутність фінансування з держбюджету. Таку інформацію озвучила очільниця лісгоспу. Підприємство спеціалізується на вирощуванні захисних рослин, що мають попередити водну та вітрову ерозію. Крім цього, лісгосп забезпечує деревиною народне господарство. Щороку тут виготовляють більше десятка тисяч метрів кубічних деревини. Завдяки роботі підприємства населення району повністю забезпечене дрова. Цьогоріч господарство залишилося без фінансової підтримки держави на насадження, проте все одно збирається виконати план з висадки лісів. Зараз розглядається на рівні державному це питання, але ми сьогодні не ресурсний лісгосп, але виконуємо усі питання, в тому числі зараз в стислі агротехнічні терміни ми плануємо посадити все заплановане, те, що було. У Кіровограді готуються до великого прибирання. Як тільки сприятиме погода, в місті проведуть кілька загальноміських суботників. Нині ж комунальники мають довести до ладу кладовища, опиляти сухостої та прибрати бур'яни. До роботи планують підключати й тих, хто стоїть на обліку в центрах зайнятості. А вже незабаром в місті мають започаткувати конкурс на найзайтишніший будинок, вулицю чи майданчик. Прем'єра фільму «Спокуса березової рудки» відбулася в Кіровограді. Стрічку про маловідому сторінку із життя молодого Тараса Шевченка показали в обласному центрі. У фільмі розповідається про те, як Тарас Шевченко відвідав село Березова Рудка Полтавської області і маєток родини Закревських. І там потрапив у вир різних спокус. Ініціаторами та авторами стрічки виступили дослідники творчості Шевченка Тамара Бойко та наш земляк, літературознавець Володимир Панченко. Стрічку відзняли у 2014 році для телеканалу «Культура», де її показали вже кілька разів. Тепер Володимир Панченко привіз фільм до Кіровограда. Фільм цей називається «Спокуса березової рудки», тому що в історії, в сюжеті цього фільму, в історії реальній Тараса Шевченка, 43-го року було справді чимало спокус. Спокус, які стосувалися його стосунків із молодими дворянами, з Закревськими, Капністом, Гребінкою, Яковом Дебальменом, Миколою Маркевичем, істориком. І вони там мали багато спілкування. Це було так, як тоді вони жартома писали, товариство мочемордів. Але в Закревських, серед Закревських була і Ганна Закревська, жінка Платона, до якої мав таке сердечне почуття Тарас Шевченко. Фільм побудований в такому, ну як на мене,
досить таки обґрунтовано, науково і з долою цікавинки. Тому що деякі моменти дійсно, що вони були невідомими широкому загалу. І велика шана Володимиру Євгеновичу, як краєзнавцю, як досліднику в цьому, що він дійсно вивів такі нові моменти в біографії, в житті поета і художника Тараса Шевченка. Андрій Пятов у Кіровограді рік тому, знаменитий вихованець кіровоградського футболу, допоміг своєму першому тренеру Вадиму Бондарю відкрити футбольну школу «Шкети». Скориставшись паузою «Шахтаря» у чемпіонаті України, володар Кубка УЄФА побував на першій річниці школи і поспілкувався з маленькими футболістами. Як перший номер збірної України готується до чемпіонату Європи і про наміри здобути свій другий євротрофей в нашому ексклюзивному матеріалі Олександра Сметанка. Стати футболістом і грати як Андрій Пятов. Про це мріють юні вихованці футбольного клубу «Шкети». Я займаюся боксом. Я хочу стати футболістом. Мені подобається футбол із-за того, щоб забивати голи, мотатися. Мені подобається Пятов. Мій кумир Андрій Пятов. Я хочу, як він, гуляти футбол. Для маленьких вихованців клубу приїзд кумира став сюрпризом. У 19-му турі прем'єр-ліги донецький «Шахтар» відпочивав у зв'язку із зняттям запорізького «Металурга» з чемпіонату. Андрій Пятов у свій вихідний приїхав у рідне місто і побував у гостях у свого першого тренера Вадима Бондаря та давнього товариша Олександра Коваленка. 10 березня минулого року вони разом відкрили на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Фан-клуб» футбольну школу для дітей «Шкети». Моя задача була їм допомогти інвентарем. Ну, у нас таких условий не було, і тому... Эта идея создания вот именно в таком возрасте, это, ну, как бы в Києві, говорят, развито уже, но у нас в наше время не было. У Кіровограді дітей віком від 3 років тренують тільки у школі Вадима Бондаря та Олександра Коваленка. У цьому віці тренери не розділяють дітей на перспективних та неперспективних. Ми беремо всіх діток, перспективного, неперспективного. Якщо ребенок хоче займатися футболом, розвиватися, ми беремо всіх. А потім уже батьки дивляться, у кого як краще виходить. Тому ми в даний момент не ставимо задачу, щоб во що би то не стало зараз в цій школі кого-то воспитати. Здесь ребенок, якщо він приходить в 3-4 роки, до 7, він отримує навики футбольні. У свій час Андрій одразу вибрав місце на полі, згадує Вадим Бондар. Він практично одразу занял место в воротах. Он не особо любил бегать, хотя на тренировках очень часто, когда в конце тренировки мы проводили двусторонние игры, двусторонку, он выходил, играл вперед, впереди играл, значит, и очень часто забивал голы, особенно головой неплохо играет. Он очень спокойный, знаете, как поэтому оно, если вратарь сзади спокойный, знаете, уверенный в себе, оно и команде уверенность передается. Недаром говорять, що хороший вратарь – це полкоманди. Саме так було у феєричному для «Шахтаря» сезоні 2008-2009 років, коли вихованець кіровоградського футболу підняв над головою Кубок УЄФА. Це історія вже, тобто це для життя, тобто ми добились чогось. Ну, тобто ми показали, що є к чому стремитися і к цьому йдемо зараз. У нинішньому сезоні «Шахтар» вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи і збирається знову поборотися за євротрофей. Ми йдемо по шагу. Тобто у нас от випала Брага. Будемо готуватися к Брагі. Не за, ну, як можна сказати, в 2009 році йшли по ступенькам. Тому хорошо, молода команда, ребята некоторі йшли, молодіж вийшла. Тобто це хорошо, що у нас опит такий, і ми держимося свою марку в Європі. Влітку вся Україна вболіватиме за національну збірну на чемпіонаті Європи. Поки ж наша команда проводить контрольні поєдинки. Головне, щоб не було травм і довіря тренера. Зараз у нас збирають дві ігри контрольні будуть, тому потрібно тренеру подивитися, тим більше у нас новий тренер вже в команді. І, тому, ну, готуємося. Доживемо, поживемо, увидимо. На завершення зустрічі Андрій Пятов сфотографувався з тренерами та вихованцями клубу «Шкети». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті kodatrk.tv. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dazadenyu@ukr.net. А я з вами не прощаюся. В темі дня сьогодні я зустрінуся з першим заступником начальника обласного управління лісового та мисливського господарства, головним лісничим Олегом Середюком. Отже, дочекайтеся.